Минуле відео «Нічний жах фронтендера. Верстка в XML» було настільки лякаючим від назви до обкладинки, що зібрало менше всього переглядів. Або не всі вижили ще на фарбуванні кнопочок. Що ж, чим більше Magento розробників, тим менше Magento розробників. Вітаю всіх, хто вижив та наважився розбиратися з Magento далі. Сьогодні ми будемо говорити про PHTML шаблони. Якщо з минулого відео ми дізналися, що в XML ми будуємо умовний хребет нашої фронтової розмітки, то шаблони, в свою чергу, надають нам можливість наростити м'ясо та верстати звичний нам HTML у локальних місцях. Хочу нагадати про те, що окрім Ютубу, я створив також телеграм-канал, де я публікую інформацію щодо виходу нових відео, процесу зйомок та розгорнуті пости щодо запитань та коментарів від вас під відосами. А також до цього каналу створена ще і група, в якій ви можете отримати допомогу та відповіді на ваші запитання, а також поспілкуватися з іншими людьми, хто також переглядає поточний курс. Чи зі мною. Наче більше нічого не забув, то можемо рухатися далі. Але перш ніж ми перейдемо до матеріалу, який запланований на поточне відео, зустрічайте нову рубрику «Не допиздюнькав», де я буду виправляти власні факапи, які були в минулих відосах. Щось сказав неправильно, щось забув сказати та інше. Власне, зараз і є нагода, бо до минулого відео про XML є що додати, не дивлячись на те, що це відео є прямим його продовженням. В цьому моменті я хотів розповісти про те, як шукати XML-хендли. Тобто, якщо є існуючі XML-інструкції, то який XML-хендл та директорію модуля треба обрати для нашої теми, щоб змінити ці інструкції. А почав я розповідати про Layout Merging Process, тобто мерджинг усіх XML-хендлів, починаючи від вендору, тобто модулів у вендорі, тем у вендорі, далі app-код там, де наші модулі, вже проєктні, і закінчуючи директорію app-design, де в нас можуть лежати парент-теми та дочірні теми вже під наш проєкт, і як воно мержиться. Тож Layout Merging Process я тоді розповів, а тепер давайте розповім про те, як обирати потрібну директорію в нашій темі під певні XML-інструкції. Що ж, у темі ми створювали, наприклад, Magento 7 директорію. У минулому відео я ще показував директорію Magento каталог. І насправді таких модулів може бути багатько, наприклад, Magento Customer. Зараз я показую ті, які більш всього розповсюджені, ті, з якими ви будете стикатися та створювати безпосередньо вже у вашій темі. Так, ще, наприклад, може бути Magento Checkout та інші. До речі, у відео про стилі, там де ми фарбували кнопочки, я частково про це розповідав, бо показував тоді source-мапи, які компілюються за допомогою гранту. І ми бачили, що шлях до less файлу веде до якогось конкретного модуля, наприклад, до Magento Catalog. Зараз в мене source-мапів немає, то давайте скомпілюємо стилі. Оновимо сторінку. І ми бачимо, що, наприклад, модуль less веде до Magento 7 директорії. Якщо ми наведемо на тайпографі, то воно веде до lib папки, тобто це та папка, яка лежить у корні Magento. Можемо перейти, наприклад, на сторінку логіну, виділити якийсь елемент, який може знаходитись саме на цій сторінці. І, наприклад, виділити блок title і побачити, що ці стилі знаходяться у Magento Customer модулі. Далі, якщо ми перейдемо на сторінку категорії, виділимо тут щось. Так, давайте ось це. То побачимо, що, наприклад, toolbar знаходиться у Magento Catalog модулі. Також ми можемо виділити деякі елементи, які знаходяться у Layered Navigation, навести на будь-який з less файлів, та побачити, що тут вже з'являється модуль Magento Layered Navigation. Тобто, якщо б ми захотіли створити якийсь Extend less файл, то ми по темі створювали вже саме цю папку Magento Layered Navigation і повторювали вкладеність типу Web, CSS, Source і Extend less. Далі ми можемо обрати будь-який з продуктів. Минулого разу ми працювали наче саме з цим. Виділити, наприклад, свочі. Навести на модуль less
і вже побачити, що стилі знаходяться у Magento Swatches модулі. Якщо брати якісь загальні елементи саме під цю сторінку, давайте виділимо, наприклад, Add to Cart. Але ця кнопка не має власних стилів з поточного модулю. Давайте щось пошукаємо. І бачимо, що тут застосовані стилі, наприклад, з Magento каталогу. Тобто, чим більше ви будете працювати з тим більше ви запам'ятаєте, що в якому модулі знаходиться. І загалом, якщо це категорія та сторінка продукту, це, звісно, Magento каталог буде. А якщо якась CMS-сторінка, наприклад, головна чи сторінка контактів, навіть не так, сторінка контактів, в неї є власний модуль. Так, давайте щось таке знайдемо. Ні, тут загальні стилі, тобто власних воно наче немає, я не хочу зараз шукати, але для сторінки контактів існує окремий модуль Magento Contact. Але, наприклад, будь-яка сторінка, яку ви створите в адмінці і відкрите її, вона буде відноситись більше до Magento CMS модулю. Але, звісно, тільки по стилях ви не будете шукати, де знаходяться блоки, де знаходяться XML-інструкції та де саме правильно їх змінювати. І от у випадку, коли у нас у контакт-формі немає, наприклад, окремих стилів, які відносяться саме під цей модуль, ми так і не знайшли, наприклад, підтвердження тому, що це саме Magento Contact модуль. То ми можемо, наприклад, орієнтуватися на поточну розмітку сторінки. І тут у нас є форма з ID-шником Contact Form. Давайте її скопіюємо, підемо до нашого проєкту і спробуємо пошукати по розмітці цей ID-шник. Вставляємо ID-шник, а тепер, щоб не шукало всюди, ми можемо обрати файл mask і замість XML тут ввести PHTML. І перше, що ми тут бачимо, це form PHTML темплейт, де згадується цей ID-шник. І ми бачимо, що цей темплейт знаходиться у модулі Contact. Давайте відкриємо цей файл, знайдемо його у структурі проєкту. Це був перший варіант, як можна було знайти цей темплейт. Інший варіант можна було увімкнути хінти. Вводимо bin, Magento, dev, template, hints, enable. І заодно нам треба почистити кеш конфігу. Повертаємось на StoreFront, оновлюємо сторінку. Гортаємо до нашої форми. І дійсно бачимо, що цей файл vendor Magento module contact view frontend template form PHTML співпадає з тим темплейтом, який ми зараз відкрили. Тобто ось дійсно ми відкрили саме той файл. Давайте тепер хінти ми вимкнемо. І тепер в нас, наприклад, є назва темплейту form.html. Тепер ми можемо відкрити папку Layout, побачити, по-перше, назву хендлу, який відноситься до поточної сторінки. Так само ми могли отримати хендли, наприклад, якщо б ввели ту довгу команду, яка показує усі поточні хендли на сторінці. Знову ж таки, ви можете передивитися минуле відео, де я показував, як це робити. То тут ми відкриваємо Contact Index і бачимо, що тут всього один блок. І для цього блоку застосований якраз цей темплейт form.html. І тут, по-перше, ми бачимо, як називається модуль, тобто директорію, яку нам потрібно створити в нашій темі, щоб, наприклад, покласти туди новий XML, тобто contact index, і вже, наприклад, референсити цей блок по нейму contact form. Але якщо б тут навіть не було б темплейту, у кожного модулі є файл registration.php, і тут також можна знайти його name. Тобто ми копіюємо цю назву, йдемо до нашої теми, створюємо директорію Magento Contact, в ній директорію Layout. І тут можемо створити новий файл contact index XML. І вже звідси можна все скопіювати, перенести сюди. Чи просто сам файл можна було скопіювати до нашої теми, видалити зайве. Чи тут, наприклад, ви можете змінити тайтл поточної сторінки, який виводиться у табі Contact Us, та змінити на щось інше.
Але це ми можемо поки видалити. Так, в нас є блок, то до нього ми можемо звернутися через reference блок. А неї ми підставляємо contact form, тобто існуючий блок. Тут ми можемо звернутися до блоку і, наприклад, видалити його. Тобто таким чином в нас з'являється нова директорія Magento Contact, в ній новий для нас handle Contact Index. І таким чином ми просто розуміємо, де краще нам писати XML-інструкції. І вони так само працювали б, якщо б ви до Magento 7 додали цей хендл, то насправді нічого не змінилося. Всі ці інструкції працювали б, але не дуже добре писати все в одному місці. Наприклад, Magento 7 до неї відноситься тільки якісь основні інструкції, основні стилі, тобто щось таке глобальне, наприклад, Default XML хендл, який застосовується для будь-якої сторінки, чи в Module-S написані стилі, які застосовуються до глобальних блоків, наприклад, це header, footer та інші. То в цьому кейсі ми запам'ятовуємо, що Magento 7 це, наприклад, тільки для чогось глобального. Якщо ми знаємо, що ми працюємо з продуктом, тобто це чи категорія продуктів, чи якийсь поточний продукт, то швидше за все це буде модуль Magento Catalog. Якщо ми оберемо якийсь продукт та додамо його до кошику, то він потрапляє у міні-карту. Міні-карта вже відноситься до Magento Checkout модуля. З міні-карти ми можемо потрапити на сторінку кошику, який також відноситься до модуля Checkout. Це ми можемо визначити по стилях, по темплейтах, які тут застосовані, та знайти відповідний XML-хендл, в якому є інструкція саме під цю сторінку. І вже Shopping Cart ми можемо потрапити не безпосередньо до чекауту. Тобто сторінка чекауту. І далі, коли ми успішно завершимо наші покупки, ми потрапимо на сторінку Order Success Page, який також відноситься до чекауту. Але, звісно, є і додаткові модулі, які розширюють функціонал, знову ж таки, щоб не писати все в одному місці. І як же я показував на сторінці категорії, є лівий сайдбар з фільтрами. І для цього створений окремий модуль, який називається Magento Layered Navigation. У продуктів є свочі, тобто розміри, кольори та інше. То і стилі, і JS-файли, і XML-хендли, і PHTML-темплейти ми будемо шукати у модулі вже безпосередньо Magento Swatches. Також є, наприклад, Wishlist, і для цього також створений окремий модуль Magento Wishlist. І якщо ми виділимо, наприклад, цю кнопку Action to Wishlist, то ми можемо скопіювати її клас, знову пошукати по нашому проєкту. Так, PHTML у нас маска обрана. І в деяких місцях ця кнопка застосована безпосередньо в тих темплейтах, які відповідають за грід. Тобто це віджити продуктів та й сам грід продуктів на сторінці категорії. Тож може бути така ситуація, що якийсь елемент відноситься вже до модулю каталогу, наприклад, бо цей темплейт буде відповідати умовно за грід продуктів, а продукти вже відносяться до каталогу. Але якщо ми зареєструємо нового юзера, додамо продукт до нашого віш-лісту, то тут зверху ми можемо натиснути на сторінку My Wishlist і попадемо вже до індивідуальної сторінки віш-лісту, в якому також будуть якісь PHTML-темплейти, по яким ми зможемо визначити, що це за хендл, в якому його писати, і зрозуміємо, яку директорію нам потрібно створювати в нашій темі, щоб знову ж таки там писати стилі чи референси та якісь блоки у відповідному XML-хендлі. То давайте я покажу якісь основні моменти, щоб це все довго не шукати. То ми повертаємось у нашу vendor папку. Тут, окрім модуля Contact, ми можемо нижче знайти, наприклад, модуль Customer, відкрити папку View, Frontend, Layout. І тут побачити певні хендли, які відповідають за основні сторінки. Наприклад, просто Customer Account та Customer Account Index, вони відповідають за ті сторінки, коли ви залогінитесь вже і перейдете до My Dashboard, то там будуть інструкції пов'язані саме з цими сторінками. Але якщо ви ще не залогінились, то в нас є Customer Account Login, тобто сторінка логіну, є сторінка Забув пароль,
Потім, коли ви скинули ваш пароль і вам на мило прийшов новий емейл, і ви по посиланню знову заходите на сайт, щоб створити новий пароль, там буде інша сторінка, і за неї відповідає цей хендл. Та приблизно таким чином ви зможете орієнтуватися. Давайте знайдемо, наприклад, wishlist, про який я казав. Так, ось є модуль wishlist. Ми відкриваємо registration PHP, бачимо, яку директорію нам потрібно буде створити у темі, якщо ми хочемо працювати саме цим модулем. Відкриваємо View, Frontend Layout. І тут ми бачимо, що деякі інструкції з wishlist застосовані до багатьох хендлів, навіть тих хендлів, які не відносяться саме для поточного модуля, тобто Default XML, щось якісь лінки, тобто у хедері, наприклад, оця лінка MyWishlist, вона створена усюди, бо це хедер, який є на всіх сторінках, і інструкції тому писались Default XML. Потім є Customer Account, тобто сторінка майже дашборду, на яку ви попадаєте, коли ви залогінитесь, і там є такий блок Customer Account Navigation, тобто зліва навігація по сторінкам MyAccount, і доданий до сайдбару пункт меню My Wishlist, щоб ви змогли перейти на сторінку Wishlist. І вже по хендлам, я сподіваюся, ви орієнтуєтесь, то на сторінці Wishlist у нас буде Wishlist Index, і вже під цю сторінку ми будемо мати певні XML-інструкції з блоками. До цих блоків будуть певні HTML-темплейти, і ці темплейти ми зможемо знайти ось тут. Я спеціально нічого конкретного не показував, бо з досвідом ви навчитесь цієї навігації. Але якщо у вас виникнуть будь-які питання, ви, звісно, зможете задати їх у телеграм-групі. Другий момент – це коли я показував пріоритетність сказаного емейлу, тобто менш пріоритетний у нас є в класі за допомогою зміною template. Далі в нас є атрибут template, який ми можемо вказати, і він буде більш пріоритетний, ніж та зміна, яку ми вказуємо в класі для блоку. Далі, щоб перевизначити цей атрибут template, ми можемо зареференсити наш блок. Та вказати інший темплейт, то цей темплейт буде більш пріоритетним. Ну і тут не забуваємо про те, що нам потрібно ще name вказати. Я показував action метод setTemplate, який не варто використовувати, тільки якщо у вендорі десь цей блок не має засеченого темплейту, тільки за допомогою цього методу setTemplate. І тоді у вас не залишається іншого шляху, як вказати цьому блоку інший темплейт. І ось на цьому моменті я текстом вирішив додати, що цей action можна скопіювати і додати вже до нашого референсу. І таким чином перевизначити темплейт. Бо тоді я показував тільки для блоку, як цей екшен застосовувати, і, можливо, було не дуже зрозуміло, як використати цей екшен для референс-блоку. Тобто, якщо сам блок в нас не створений в нашому хендлі, а знаходиться десь у вендорі. Також тут варто додати, що бувають такі випадки, коли ви створюєте якийсь блок, він має свій власний name, але може бути така ситуація, коли ці нейми вже існують десь у вендорі, і тим, що ви створили блок з таким самим неймом, ви просто перезатираєте той існуючий блок. Звісно, співпадіння бувають, і ви можете таким чином видалити існуючий блок. Тобто, якщо ми створимо два однакових блоки з однією назвою, останній блок по пріоритетності, по хендлу, по назві, буде перезатирати ті блоки, які були створені до нього з такою самою назвою. Тож будьте уважні, бо я помічав на роботі, наприклад, часто використовують не референс-блок, тобто, щоб звернутися до існуючого блоку і змінити, наприклад, темплейт, чи додати якісь аргументи до нього, а беруть, просто копіюють той блок, вставляють у потрібний хендл, і наче все працює, бо чому ні, так як блок перезаписаний, повністю скопійований, він має клас, має темплейт і все таке інше. Тому і воно працює як очікується, але навіщо перезатирати блок, створювати, копіпастити багато зайвого, наприклад, той самий клас, якщо вам не потрібно його змінювати, якщо ви маєте саме референс-блок, щоб звернутися до існуючого блоку і вже щось з ним робити. Третій момент – це коли я показував кастомні контейнери для віджитів, і щоб вони з'явилися у списку, достатньо до нового створеного контейнеру додати атрибут label.
та вказати name нашого поточного контейнеру. І я приводив приклад для CMS Static Block, і якщо ми додавали тут layout updates, all pages, то ми могли знайти наш контейнер, який ми створили. Але це працює не для всіх типів віджитів. Наприклад, якщо ми створимо новий віджит, і це буде не static блок, а, наприклад, каталог Product List, то тут Layout Updates ми можемо побачити, що маємо тільки 3 контейнери. Так, ці контейнери також є у списку, які створені, наприклад, для CMS Static блоку. Тобто ось ми бачимо Main Content Area, Button та контейнер. Точніше, не контейнер, а топ, але це не має різниці. Але тут ми бачимо тільки 3 контейнери, а інші не бачимо. То може виникнути складність, якщо саме цей віджит вам треба створити у якомусь кастомному контейнері. То чому ми тут не бачимо повного списку? І відповіддю на це питання буде, якщо ми перейдемо до модуля, там де цей віджит створений. Папка Magento. Віджит. І нам потрібен модуль каталог віджит. Тут відкриваємо папку etc і widget XML. І гортаємо до самого низу. І тут бачимо таку директиву Containers. І тут перераховані тільки ті контейнери, які можна використовувати для поточного віджиту. Тобто контейнер Content, контейнер Content Top та Content Bottom. І тут, якщо ви захочете до цього списку додати вже новий контейнер, то вам необхідно буде звернутися за допомогою до беків, дати їм завдання, який контейнер ви хочете додати до поточного віджиту, і далі вже це не ваші проблеми, бо це не те, що фронтова робота. І останній момент я показував, як створити кастомний page layout, тобто ми застосовуємо layouts XML. Тут прописуємо айдішник, тобто назву хендлу, яку будемо створювати у папці Page Layout, Custom Page Layout, і додаємо якийсь name до нього. І потім ми можемо використати звичайний XML handle, і тут до Page додати атрибут Layout з назвою хендлу цього лайауту. І інструкції з нього будуть застосовані. І тут, наприклад, у Custom Page Layout ми заапдейтили one column та видалили хедер. То можемо подивитися на сторфронті, що дійсно в нас нема цього хендлу. І як ви могли побачити, я застосував хендл каталог Product View ID-шник 1812, тобто це продукт з ID 1812, тобто специфічний продукт, одна сторінка. Але якщо у вас таких продуктів декілька, робити це програмно не дуже ок, бо SKU може змінитися, ID продукта може змінитися, будь-що може статися, і хардкодити такі значення у темі не дуже ок. Але ж ми вже створили кастомний page layout, то чому б не застосувати його по-нормальному через адмінку? Ми йдемо до дашборду, переходимо в каталог Products, знаходимо за допомогою фільтрів наш продукт 1812, вибираємо відредагувати його і гортаємо донизу до табу Design. І тут в лайауті ми можемо обрати наш кастомний page layout, який ми тільки створили. І таким чином ви дозволяєте собі зручніше це зробити і дати змогу клієнту обирати певний лайаут під певний продукт, якщо в цьому є потреба. І те ж саме, наприклад, можна робити і для категорій. То обираємо там Women, Tops, Design. І також можемо обрати layout, тобто Custom Page Layout, який ми створили. Це саме додаткова інформація про те, що я тоді показував, що ми можемо обирати цей layout в Pages. Наприклад, для homepage ми також можемо обрати Custom Page Layout. І тут ми побачили, що ми можемо обирати кастомний Page Layout не тільки для CMS-сторінок, а також для категорій та продукту, саме вже в адмінці. На цьому наша рубрика завершується, і ми можемо переходити до матеріалу, який запланований саме для поточного відео. І ми можемо переходити до запланованого. І ми можемо переходити до матеріалу, який запланований саме для поточного відео. В минулому відео ми дізналися про те, що в XML існують блоки та контейнери, а до блоків ми можемо засетити якісь PHTML-шаблони. В цих PHTML-шаблонах я писав деякий код, щоб показати певні моменти, але не дуже пояснював певні нюанси по написанню коду саме в PHTML-шаблонах. Тож зараз у Default XML ми маємо новий блок, до якого засечен темплейт Custom PHTML,
Давайте його відкриємо. Наразі він повністю пустий. Давайте щось в ньому напишемо, щоб подивитись на сторфронті, що він дійсно працює. Так, все окей, напис ми побачили. В минулому відео я показував приклад, як вивести усі хендли поточної сторінки у будь-якому PHTML. Давайте це повторимо. Блок get layout, get update, get handles. І закриваємо наш PHP код. Оновлюємо сторінку. І дійсно, я намагаюсь вивести масив за допомогою echo. Так не працює, то ми трохи замінимо наш код на PHP. Printer. Давайте оновимо сторінку зараз. І так, дійсно, ми бачимо наші хендли. Але поточне відео не про XML, а про PHTML. І певно, у вас могло виникнути питання, а звідки я взяв взагалі цей ланцюжок методів, які шторм, наприклад, не підсвічує. І тут ми навіть можемо навести на зміну блок і побачити помилку типу undefined variable block. Це помилка не та, яка завалить нам фронт, але PHP Storm не розуміє, звідки вона береться, що це за зміна, та, звісно, не може нам допомогти з підбором методів, які ми можемо застосувати для цієї зміни. Щоб це виправити, нам треба якось допомогти шторму розпізнавати цю зміну, щоб він, в свою чергу, вже міг допомагати нам. І давайте відкриємо будь-який PHTML, який існує у vendor папці, щоб подивитися, як код написаний саме там. Наприклад, візьмемо модуль теми, знову ж таки, ми до нього частенько будемо звертатися. Відкриваємо фронтенд папку, templates, і тут, наприклад, template. І тут бачимо якийсь метод, але саме тут нас цікавить саме ця зміна var, яка до нашої зміни блок сетить якийсь клас. Тобто не сетить, вона дає зрозуміти, що зміна блок відповідає саме за клас template. І тоді вже PHP Storm при такій стрілочці зможе допомагати нам та знаходити якісь методи, які існують у цьому класі template. В даному випадку у зміні блок буде цей клас. То ми можемо повторити цей момент в нашому темплейті. Давайте відкриємо PHP код та закриємо його одразу. І тут пропишемо var, Magento, framework, view, element, template, блок. Так, знову з помилками пишу. Але в нас вийшов просто звичайний коментар, то тут треба додати ще одну зірочку. І тут ми бачимо, що вже зміна блок розпізнається. І саме цей клас, наприклад, якщо ми натиснемо Command чи Ctrl, ми зможемо перейти до цього класу. І таким чином ми повинні сюди додавати саме той клас, який сетиться у блоку в XML. Тобто, якщо ми замінимо цей клас на наш, який ми створювали у минулому відео, там у нас був блок, template, order, то ми можемо його скопіювати і замінити тут. Головне, щоб ці класи співпадали те, що в XML ми вказуємо, і в PHTML, щоб PHP Storm міг нам правильно допомагати. Бо, наприклад, якщо ми в XML вкажемо на той клас, то ми не отримуємо в нашому темплейті тих методів, які ми повинні були отримати, якщо планували засетити саме цей клас. Але якщо ми до var додамо неправильний клас, ми не отримуємо помилку. Всі методи, які є у тому класі, який ми планували засетити, вони будуть працювати, але шторм не зможе нам допомогти, типу підсвітити, підказати, які методи ми можемо застосувати у правильному класі. А як це перевірити? Давайте, наприклад, ми повернемося до нашого модуля, який ми створили в минулому відео. І в нас був той клас TemplateOrder. І ми створимо якийсь новий метод. Так, ми його створили. І тепер ми можемо заюзати нашу зміну блок. І бачимо, що Storm нам підсвічує наш метод, custom метод, який ми можемо використати.
Можемо прибрати той ланцюжок, який ми писали. І дійсно бачимо, що текст виводиться з нашої публічної функції, яку ми вказали у TemplateOrder класі. І, наприклад, наш клас extended клас темплейту, і ми можемо його засетити до нашої зміни. І тепер ми бачимо, що custom метод не знаходить у цьому класі, у блоку, але на фронті нічого не зміниться. Тобто текст виводиться, як і виводився. Просто шторм нам не буде допомагати з методами з того класу, якого ми очікуємо. А ось, наприклад, якщо вказати тут у зміні var правильний клас, а в XML замінити його на звичайний темплейт, тобто на клас, у якого методу custom метод не буде. Хоча, як ми бачимо, шторм нам вже не підкреслює custom метод, тому що для зміни блок ми вказали вірний клас. То оновлюємо сторінку, і ми бачимо помилку, бо вже PHP-код не знаходить метод custom метод у класі template, бо ми вказали неправильний клас в XML. То з цим треба бути уважним. І головне, що пам'ятати, що, наприклад, якщо в нас клас template, який ми можемо не вказувати в XML взагалі, бо він є дефолтним для блоків, то тут його варто вказати для зміни var, щоб мати змогу використовувати певні методи. Тож давайте поки залишимо темплейт, а до нашого кастомного класу ми ще повернемось. Оновимо сторінку, щоб перевірити, що все працює добре. Так. І першою темою, про яку я хочу поговорити саме у PHTML темплейтах, це ескейпери. Наприклад, повернемося до нашого темплейт PHTML, але тут цікавого коду немає, давайте знайдемо якийсь інший темплейт. Наприклад, link PHTML. І тут ми бачимо, наприклад, що для зміни блок вказаний інший клас, бо тут присутні методи, які спеціально створені під цей темплейт, під певну логіку, але ми будемо розбиратися не з цим. Я хочу показати саме, як працюють ескейпери. І тут ми бачимо деякі приклади escape URL, escape HTML author, escape HTML, та в Magento є ще інші. І перед тим, як розповідати про ескейпери, хочу вам сказати ще одну таку штуку, як перевизначати темплейти, тобто копіювати їх до теми чи створювати нові, щоб це для вас не було сюрпризом. Наприклад, якщо в Default XML ми вказали темплейт, то ми розробляли кастомний темплейт. Але якщо десь у вендорі вже створений блок, до якого засечений темплейт, і ви не хочете створювати якийсь новий, тобто вам треба взяти існуючий, наприклад, як цей link PHTML, і просто змінити щось всередині, то вам для цього не треба копіювати його в тему під іншою назвою, щоб засетити якийсь інший темплейт. Для PHTML працює така ж система фалбеків, наприклад, як і для стилів. Тобто, якщо в стилях ми кладемо модуль less, який вже існує десь у модулі, то цей файл перезатирається і має більший пріоритет. Так само працює extend less та будь-які інші less файли. То це ж саме працює і для PHTML темплейтів. То, наприклад, щоб змінити якусь верстку саме для цього блоку, тобто link PHTML, ми можемо його скопіювати до нашої теми. А знаходиться цей темплейт у модулі теми, тож туди ми і підемо. Розгортаємо папку Magento 7. Тут у нас папки Templates немає, потрібно її створити. І вставляємо наш темплейт сюди. І тут же, наприклад, ми ліжко можемо замінити на div, та ми можемо робити будь-які зміни до HTML розмітки. Але чому варто було показати цей fallback не стільки, скільки для роботи з темплейтами, але це також важливо, скільки тут ми можемо побачити, що у блоку є методи escape URL та escape HTML author, які перекреслені. Насправді escape HTML також повинен був бути перекреслений, але можливо саме у цьому класі HTML-link цей метод перевизначений, тому він не deprecated. Але з версії Magento 2.4.0 вже звертатися до ескейперів від класу блок, тобто від класу темплейту та будь-яких класів, які екстендять клас темплейту, вже не можна. Тобто не бажано. Воно працює, але це вже deprecated. Але у наступних версіях Magento вже можуть видалити цей функціонал саме для класу темплейт, і ви будете отримувати помилки. Але поки що можна спокійно спати, бо безліч темплейтів у вендорі звертаються до ескейперів саме через блок.
Тому поки це присутнє у вендорі, то нічого страшного. Але знову ж таки, ми хочемо писати код правильно. Тому треба слідкувати за оновленнями в Magento та рекомендаціями. І щоб виправити цю ситуацію, нам потрібно додати нову зміну var, створити зміну escaper і прописати шлях до нового класу, який називається Magento Framework Escaper. І всі співпадіння з блок escape стрілочкою треба замінити на цей escaper. Тобто робимо ось таким чином. Все. І тепер ми бачимо, що ці методи не deprecated, і все буде працювати як очікується. І тут головне запам'ятати, що коли ви берете якийсь PHTML темплейт із вендору та тягнете його до теми, щоб змінити там верстку чи будь-що, в першу чергу ви повинні додати зміну escaper з класом Magento Framework Escaper до вашого темплейту і замінити усі співпадіння блок escape на escaper escape. А вже потім працювати над вашою задачею та змінювати розмітку, як вам потрібно. То давайте повернемось до нашого кастомного темплейту і також пропишемо нашу зміну escaper. І ось тепер ми можемо розбиратися з видами ескейпінгу та дивитись приклади, який метод в якій ситуації потрібен. Що ж, ескейпінг нам потрібен, щоб блокувати якісь символи, які можуть поламати нам, наприклад, HTML-код. Та насправді не тільки HTML, тож давайте по черзі розбиратися з методами ескейпінгу. І розпочнемо ми з escape.html. Давайте, як приклад, приведемо звичайний заголовок. І тут зробимо нову зміну Custom Title. І тепер всередині нам потрібно echo. І ми просто той title виведемо на фронті. Оновлюємо сторінку. І бачимо, що все добре. Дійсно, наш H1 тег з Custom Title з'явився на сторінці. Але хардкодити текст загалом неправильно у PHTML-темплейтах, у JavaScript, але з цим ми будемо розбиратися потім. Усі такі рядки, вони повинні бути перекладеними. Тобто використовувати метод translate, де ви будете писати цей рядок англійською, а потім він потенційно може бути перекладений на інші мови. Magento має власний language pack, але якщо там будуть якісь нестандартні рядки для перекладу, то ви в темі зможете писати переклад на потрібну локаль. Про транслейти, певно, буде окреме відео, тому ми не будемо загострювати увагу саме на цьому. Але варто запам'ятати, що весь цей текст повинен бути огорнутий у рядок перекладу. Ось таким чином. 2 андерскори, дужки та вже наш рядок. Але в чому нюанс таких рядків? Окрім того, що ви можете писати транслейти у коді, їх заміна доступна на сторфронті, якщо в адмінці увімкнути певну опцію. І тоді клієнт може вімкнути її, піти на сторфронт та написати якийсь інший переклад, не такий, як ви заготували. А може взагалі перекладу не існує, тому він візьме той рядок та напише свій переклад. І ось може бути така ситуація, що клієнт випадково додасть якийсь символ, який не передбачений для HTML-коду. І він може поламати нам верстку. Наприклад, давайте додамо ось таку типу дужку і оновимо Storefront, подивимося, що станеться. Ми бачимо, що тайтл у нас взагалі пропав, виділяємо в інспекторі і бачимо щось дивне. У нас є H1 тег, наш тег з custom, а далі в нас створився якийсь тег title з атрибутом H1. Коротше, в нас зламалась верстка і думаю, коли ви такий результат отримуєте на фронті, буде не дуже цікаво, особливо якщо там далі якісь діви створювати. Давайте оновимо, подивимось. То наші діви огорнуті в цей новий тег title в H1 і якісь скрипти ще додані також до цього тегу. Коротше, в нас все зламалося і на дебаг можна витратити дуже багато часу. І щоб захистити себе від таких ситуацій, для цього і придумали ескейпінг, який буде блокувати небажані символи у нашому рядку перекладу. Тож давайте тепер наш тайтл огорнемо до ескейперу. Для цього нам потрібно використати зміну escaper, написати стрілочку і вибрати потрібний метод ескейпінгу, і в нашому випадку це escape.html.
Escape HTML використовується тоді, коли ви пишете код між якимись HTML-тегами. Тобто всередині між відкритим тегом та закритим тегом. І сюди давайте додамо наш title, оновимо сторінку. І бачимо, що в нас все пофіксилось. А тепер ось ця дужка виглядає просто як звичайний текст. Навіть якщо ми тут пропишемо якийсь тег, наприклад, div, і оновимо сторінку, то це знову ж таки буде звичайним текстом і не зламає нам верстку. Така сама ситуація в нас може статися, якщо ми використовуємо код не всередині між HTML-тегами, а для атрибутів цього тегу. Наприклад, давайте замінимо h1 на лінку. І тут використаємо якийсь атрибут, наприклад, title. І скопіюємо сюди цей рядок. Тільки нам escaping тут спочатку не потрібен буде. Тут просто напишемо link. І які символи в нас заборонені для атрибутів в HTML? Це подвійні лапки, одинарні лапки, знак менше, знак більше, слеш та равно. Може їх більше, але насправді я їх всі не пам'ятаю. І ось тепер давайте спробуємо їх використати у нашому рядку для перекладу. Тільки одинарні лапки нам треба заекранити, щоб не поламати наш PHP-код. І наше посилання повинно мати хоч якусь ссылку. Давайте решітку поки поставимо. І оновимо сторінку. І бачимо, що знову на щось поламалося, бо HTML не розуміє, де в нас закриті лапки, де відкриті, і що там коїться. То тепер ми бачимо не просто link, а ось такий рівно title, link, ну коротше багато зайвих символів. І знову у нас HTML поламався. То щоб такого не ставалося, ми знову повинні застосувати наш escaping. Використовуємо escaper, але тепер вже не escape HTML, бо там ми повинні escapeити між відкритими та закритими HTML-тегами. А нам то потрібно використати escape HTML атрибут, тобто attr, і застосовувати його всередині HTML-тегу для певного його атрибуту. В даному випадку це title. І вставляємо сюди наш title. Оновлюємо сторінку і бачимо, що всі символи в нас виведені правильно і нічого в HTML не поламалося. Далі, коли ми будемо розбиратися JS, я покажу деякі приклади, як з HTML темплейту до JS скрипту передавати певні конфігурації, зміни та багато іншого. І все це передається за допомогою JSON. Так ось цей JSON може зламатися, бо він дуже чутливий до зайвих символів. І для цього ми будемо там використовувати Escape.js. Але так як зараз ми з тим ще не знайомі, то я покажу інший приклад, як воно взагалі екранується та замінюється на інші символи. І давайте зробимо наступну цікаву штуку. У нас тут буде якийсь JS-код, який ми потім виведемо. І тут скопіюємо цей рядок тричі. І пропишемо, створимо новий тег скрипт, закриємо його. І тут вже пропишемо наш JS-код. Наприклад, document, query selector, logo, inner HTML. Наприклад, hacked logo. І тут нам потрібно конкатенувати нашу зміну таким чином. І тепер всі ці три рядки об'єднаються в одну зміну. І тепер оновимо сторінку нашу. І бачимо, що дійсно ми замінили HTML всередині нашого логотипу. У нас пропав імідж, але з'явився наш текст hacked logo. Тобто ми десь на сторінці вивели JS-скрипт, тобто JS-код, який просто відпрацював, наче ми створили просто звичайний скрипт ось тут, і прописали всередині наступний код. І відповідно, щоб такої проблеми не було, що в наш рядок, наприклад, перекладу, якщо було десь у такому форматі створено, щоб туди не попав якийсь JS-код, непотрібні символи, щоб просто чутливі символи не зламали нам JSON, в якому ми будемо передавати певний JS-код. Ситуацій може бути безліч, тому у цьому випадку ми будемо використовувати escaper, escape
JS. Давайте цей скрипт видалимо. І оновимо сторінку. І бачимо, що тепер зайві символи, які не повинні бути присутніми у JS, тобто зламати його чи JS, чи JSON, то непотрібні символи будуть замінені на дещо інше. Тобто якийсь Unicode, який вирішує нашу проблему. Схожа ситуація може бути CSS-кодом, наприклад, style, закриємо його, це видалимо. І напишемо для нашого body background Dodger Blue. І виведемо цей рядок, тільки тут хай буде не JS, CSS, і виведемо його без ескейпінгу. Оновимо сторінку і бачимо, що наш бекграунд дійсно замінився. А тепер зробимо те саме з ескейпінгом, тільки не Escape.js, а Escape CSS. Оновимо сторінку. І бачимо, що дійсно наш код заескейпився, тобто деякі певні символи були замінені на інші, щоб цей CSS не спрацював. І останнє, з чим нам потрібно познайомитись, це Escape URL. Давайте повернемо приклад там, де в нас була лінка. І тепер, коли ми до атрибуту href будемо додавати якийсь URL, який ми можемо створити за допомогою зміною блоку getURL, і, наприклад, хай буде customer account. То тут цікава ситуація. По-перше, ми повинні цей URL загорнути до escape URL. І тут давайте вкажемо customer account. Вже title нам цей не потрібен. Ми це потестили. Оновимо сторінку. Та й все добре. У нас сформувалася лінка з нашим доменом та Customer Account. Але будьте уважні, бо ми тут заескейпили тільки ті символи, які заборонені для лінок, щоб в нас не було проблем з URL. Але так як ми використовуємо цей код у HTML-атрибуті, нам потрібно загорнути його до додаткового ескейперу Escape HTML Author. І те саме нам потрібно зробити, якщо б ми хотіли всередині HTML-тегу якогось використати URL. Але всередині між HTML-тегами ми використовуємо не Escape HTML Author, а просто Escape HTML. Ось таким чином. То не забувайте про те, що якщо ви використовуєте URL який формуєте, і окрім того, що ви загортаєте його в Escape URL, Escaping, ще ви повинні обернути його відповідно до того місця, де ви пишете ваш код. Тобто це може бути Escape HTML, Escape HTML Author чи якийсь інший. Але тут є певний нюанс, що, наприклад, якщо Escape HTML Author нам дійсно потрібен, то Escape HTML для URL не дуже. Бо якщо ми відкриємо цей метод, ми побачимо, що під капотом він використовує якраз Escape HTML та ще додатковий escaping XSS in URL. До речі, який deprecated. То у цьому кейсі насправді Escape HTML він тут зайвий. То, наприклад, між тегами ви можете залишати просто Escape URL. А ось у випадку з Escape HTML Author, то тут треба бути уважним. Швидше за все, він не дуже і потрібен, але нічого з вами не станеться, якщо ви додатково захистите себе від неочікуваних проблем. Коли ми дійдемо до AI-компонентів та нокауту, ми познайомимося, як створювати велику вкладеність з компонентів саме у XML. І сетити цю структуру до аргументу JS-Layout та передавати її вже до HTML-темплейту та якось інітити наші компоненти. Але перед тим, як створювати щось складне, давайте почнемо з чогось простішого. І зараз ми просто познайомимося з аргументами. Щоб їх передати до HTML-темплейту, нам потрібно створити tag arguments, і потім кожний окремий аргумент з певним типом вже прописувати тут. Тобто argument, name ми можемо задавати будь-який. Далі нам потрібно вказати type і саме значення всередині аргументу. То давайте здублюємо ці аргументи і розпочнемо їх заповнювати. То для початку в нас буде якийсь стрінг.
І, наприклад, це type також буде string. І це буде рядок без транслейту. Without translate. Тепер давайте її здублюємо. Тільки тут додамо ще один атрибут translate true. І значення в нас буде string with translate. Також ми ще можемо вказати number та type number. Яке значення, наприклад, 333. І також у нас може бути boolean. Type також boolean. І, наприклад, true. Цей аргумент у нас буде зайвий. І тут name в нас співпадає, то треба його замінити на щось інше. Наприклад, string translate хай буде. Тут в мене так співпало, що type та name в нас однакові, то тут треба розуміти, що name може будь-який бути, то я просто так назвав, щоб було зрозуміло. Тут, наприклад, ми можемо назвати bool value, тільки краще з маленькою буквою, та без пробілів, з якимось андерскором, наприклад. Тут так само, наприклад, numval. І замість string, наприклад, str просто. Це не дуже важливо. Головне зберігати правильні типи, які дозволені тут. Наприклад, якщо ми вкажемо type custom, то ми побачимо, що цей type не існує, тобто не дозволений, але буде підкреслювати тільки при тій умові, якщо в минулому відео ви згенерували URL-каталог для вашого проєкту та відкрили саме ту директорію, де у вас знаходиться Magento. Дуже окей. Ми створили усі аргументи, які ми хочемо отримати в PHTML темплейті, то як саме це нам треба зробити? Переходимо до нашого темплейту. Давайте знову таки створимо TextPre. І тут же всередині виведемо за допомогою printer наші аргументи. І для цього нам потрібен метод у блоку getData. І тут false. І не забуваємо закрити наш PHP тег. І тут можемо побачити, що наші аргументи вивелись, та ще додатково маємо інші, певно вони генеруються десь у PHP. Але давайте наш принтер замінимо на Wardamp. І тут можемо побачити цікавий момент, що, наприклад, numValue, яке ми створили як number, на фронті все одно виводиться як string. Тобто, якщо ви це значення будете передавати, наприклад, у JS-файл, будьте уважні з цим моментом, бо може виявити, що ви будете порівнювати, думаючи, що це число, а це буде рядок, і, як ви знаєте, в JS він порівнюється не зовсім так, як ви очікуєте. Але за допомогою методу getData ми отримали всі аргументи. А що якщо нам потрібен якийсь конкретний? То тепер ми це можемо видалити, залишити тільки блок getData. І як аргумент передати key цього аргументу, тобто його name. Наприклад, numValue хай буде. Тільки нам потрібно ехо, щоб побачити на фронті. І дійсно бачимо, що значення, яке засечено до цього аргументу, ми отримуємо на сторфронті. Тобто як результат, який повертається за допомогою методу getData по name аргументу. Так само буде зі стрінгою та з іншими аргументами. Тут треба запам'ятати певний момент, що коли ви будете викликати певні методи, які повертають вам дані, то якщо ви передаєте аргумент, ви вочевидь отримуєте результат, тобто значення цього аргументу, який ви вказали в XML. Але якщо ви не передаєте name аргументу і викликаєте цей метод без даних, то ви отримуєте усі дані, тобто усі аргументи. І цей принцип працює не тільки з цим методом getData, а й з іншими, які ми розберемо трохи згодом. На прикладі простих аргументів, які ми захардкодили в XML, окрім getData, є ще один метод, він називається getVar. Але він працює не з аргументами в будь-якому XML, до якого належить наш блок, а він працює саме з Vue.xml, який ми розбирали в минулому відео. І тут ми бачимо, що, наприклад, для галереї
використали модуль Magento Catalog, значення, тобто зміну Gallery, і тут передавали якісь аргументи. То ми ці аргументи, в принципі, можемо отримати. Як це зробити? Ми копіюємо цей var Gallery до нашого темплейту. І другим аргументом нам потрібно передати той модуль, для якого ці зміни створені, тобто Magento Catalog. І не важливо, що наш темплейт знаходиться у vendor модуль чи Magento 7. Головне вказати його тут другим аргументом. Навіть якщо наш блок був би створений у Magento Catalog, все одно другим аргументом нам потрібно передавати name модуля. То давайте знову echo замінимо на printer. І оновимо сторінку. І дійсно бачимо, що всі зміни по галереї нам доступні тут. Але деякі з них мають не пряме значення, а, наприклад, ще вкладений масив з інших змінних. То, щоб отримати щось конкретне, наприклад, nav, ми можемо через слеш прописати та отримати це значення. І бачимо тут dots. Також там був якийсь масив, давайте ще раз подивимось. Наприклад, transition, і в ньому є значення effect. То якщо ми скопіюємо тут просто transition через слеш, ми знову отримуємо масив з двох значень. І далі через слеш ми можемо прописати effect, оновити сторінку. І тепер ми дійсно отримуємо це значення. Для чого така штука взагалі потрібна? Наприклад, для галереї є певні налаштування, але ці налаштування зроблені спеціально під розробників. Тобто в Magento не заплановано, що клієнт буде щось змінювати. І таких ситуацій може бути безліч. Наприклад, ви розробляєте якусь тему, де хочете мати якісь опції, але щоб до цих опцій клієнт не мав доступу. То ви можете такі зміни створювати у вашому Vue.xml, тобто у вашій кастомній темі, в якій лежить файлик Vue.xml у директорії etc. І створювати масив з певних змін, до яких буде мати доступ тільки команда розробників. І на цьому прикладі ми можемо створити якісь кастомні зміни. Наприклад, vendor module, var, name, custom vars. І хай це буде масив. І тут вкажемо просто, наприклад, true або false. І тепер копіюємо назву модуля, вставляємо її замість Magento Catalog. Тут у нас буде custom vars. Давайте подивимося, що воно виведе. І дійсно бачимо масив з однією зміною custom var. І через слеш ми можемо отримати до неї доступ. І тут бачимо одиничку, тобто true. І, наприклад, ми пишемо якийсь функціонал, який можемо вімкнути чи увімкнути за допомогою однієї функції. І, наприклад, створимо зміну custom functionality enabled. Додамо нашу зміну сюди, тобто її значення. І створимо if. І тут будемо писати якусь нашу розмітку, можемо викликати тут певні JS-скрипти та багато іншого. І таким чином, щоб не правити HTML темплейт, щоб нічого тут не хардкодити, ми можемо у Vue.xml створити просто зміну, яку будемо змінювати з true на false або дещо інше. І це по-цікавому може працювати, бо, наприклад, якщо у вас для проєкту є parent тема і child тема, якийсь функціонал не повинен працювати в одній темі, але повинен працювати в іншій, то якщо ми Vue.xml покладемо в нашу дочірню тему і там змінимо це значення на false, а в паренті залишимо true, то функціонал цього темплейту буде працювати тільки для parent теми. І це насправді дуже зручно. А що саме за допомогою нього робити, то вже вирішувати саме вам. Тож запам'ятали, що getData ми використовуємо тільки для аргументів, які ми вказали в XML для поточного блоку, тобто за допомогою директиви arguments.
А getVar ми використовуємо для того, щоб отримати значення зміною чи масиви зі змінних, які вказані у Vue.xml. Але в обох випадках ми розглянули варіанти тільки коли в нас захардкоджені якісь значення. Тобто десь true або false, захардкоджений рядок чи щось на кшталт того. Але в HTML темплейтах ми можемо використовувати PHP-код, отримувати якісь динамічні значення, і це нам дуже допомагає у розробці. Тож давайте подивимось, як використовувати ці фічі на максимум. Як я спочатку показав, в нас є кастомний клас для блоку TemplateOrder, і в ньому є якийсь метод, який повертає рядок. І все, що нам потрібно зробити, це додати цей клас до поточного блоку в default.xml. Тобто vendor, точніше, vendor model, блок, template order. Давайте відформатую трохи. Скопіюємо той клас, підставимо в нашу зміну. І тепер ми можемо скористатися цим методом, custom метод, оновити сторінку і побачити наш рядок, який ми використали у поточному класі блоку. Але що якщо нам потрібен схожий метод у багатьох блоках? Так, звісно, ми можемо в XML для кожного блоку, де нам потрібен цей метод, прописувати потрібний нам клас. Але якщо функціонал цих блоків буде різний, тобто ми у класі блоку повинні мати різний функціонал, але ось цей конкретний метод ми хочемо перевикористати у різних місцях, то для цього в бекенді є view-моделі. І такий функціонал виноситься в окремий клас view-моделі, і ми можемо його засетити до нашого блоку з будь-яким класом, навіть якщо це звичайний клас template, і використати вже цю view-модель з певним методом. Давайте створимо цю view-модель. Для цього нам потрібно зробити новий файл. Спочатку директорію viewModel, а далі вже клас на custom PHP. Тобто директорія viewModel, тут зверніть увагу на регістр, view з великою, model з великою і наш клас custom. Тут відкриваємо PHP-код, прописуємо namespace, vendor, model, viewModel. І далі створюємо клас custom, який в свою чергу повинен імплементити клас Argument Interface, який знаходиться в Magento, Framework, View, Element, Block, Argument Interface. Створюємо наш клас, і тепер ми можемо скопіювати цей метод public function і занести його сюди. І тепер у custom.html повернути наш клас до темплейту. І це саме зробити у Vue.xml. Тобто просто видалити клас, тоді у нас по дефолту буде темплейт. І тепер ми бачимо, що у блоку немає методу custom метод. Але ми можемо передати туди нашу Vue-модель. Як це зробити? Відкриваємо наші аргументи. І тут можемо прописати viewModel, Xtype замінити на Object і прописати шлях до нашої view-моделі. Vendor, Model, viewModel і Custom. Давайте скопіюємо цей клас. І тепер у HTML нам потрібно ще скористатись методом getData. І тут прописати нашу viewModel. Давайте оновимо сторінку. І бачимо, що нічого не змінилося. Навіть щоб перевірити, давайте в нашій view-моделі додамо двічку. І дійсно бачимо, що все працює. Але є проблема в тому, що коли я отримав getData, то я ставлю стрілочку і мені шторм нічого не підказує. То нам потрібно завести нову зміну під view-модель. І робиться це наступним чином. Var. Вставляємо наш клас на view-модель. Створюємо нову зміну під неї. І тут робимо таким чином.
ми getData додаємо до нашої зміни viewModel як значення. І потім вже ми можемо скористатися viewModel, і тут вже нам Storm допомагає і каже про те, що в нас є метод custom-метод, який ми можемо використати. І ще один момент стосовно getData. Ми можемо отримувати значення не за допомогою самого методу getData, а за допомогою магічного методу, який отримується за допомогою приставки get та об'єднанню нашого name аргументу, який об'єднується андерскором. Наприклад, у нас default XML, зараз видалю це, є аргумент, наприклад, string, і також наша viewModel. То давайте навіть зробимо так, буде новий variable string. І можемо здублювати його, щоб бачити, як було до того, тобто блок getData string, тобто name аргументу. І ми можемо це замінити на get_str. Тобто назву аргументу з приставкою get і пишемо наш name з великої букви. То тепер ми можемо зробити echo str. Це ехо закоментити поки що. І дійсно бачимо, що все працює. Тобто, якщо ми замінимо ці два варіанти, нічого не зміниться. Працює і так, і так. Але насправді таке об'єднання магічне, воно не дуже зрозуміло, важко його знаходити. І є ще один певний недолік, який зараз я покажу на прикладі viewModel. Давайте це закоментимо. Це приберемо. Тобто ми запам'ятали, що можна отримати значення за допомогою об'єднання з великою буквою, а там, де underscore, також замінювати на велику букву. І таким чином ми знову ж таки можемо отримати viewModel, тобто аргумент. І як бачимо, все працює як очікується. Тобто ці два варіанти, вони ідентичні. Але є певний нюанс. Наприклад, якщо ви в аргументах XML напишете ось отак, то за допомогою getData ви зможете отримати цю viewModel, тобто аргумент, якщо точно скопіюєте цей name. Перевіряємо. І дійсно все працює. Але якщо ми розкоментуємо попередній варіант з магічним об'єднанням і оновимо сторінку, то зараз ми бачимо, що усе працює, як ми і очікували, але так відбувається назавжди насправді. І саме в аргументах XML краще використовувати варіант саме з нижнім підкресленням. Або використовувати будь-який name, але отримувати ці дані аргументу саме за допомогою getData, а не об'єднувати це у якийсь магічний метод. Насправді візуально значно простіше відокремлювати які значення, наприклад, це схоже на метод, і ми швидше за все подумаємо, що треба це шукати десь у PHP класі. А коли ми бачимо getData, ми точно розуміємо, що ці дані отримані за допомогою XML. Тобто вони прописані в аргументах XML, і вже ми для цього темплейту підемо в XML, подивимося на той блок, який ми створили, та будемо шукати той аргумент, який нам потрібен. І ще у вендорі є такий спосіб, коли застосовують замість viewModel хелпери у PHTML. Це типу bad practice, і саме для фронту треба використовувати viewModel. Але так як це все ще присутнє у вендорі, ви можете зіштовхнутися з варіантом, коли замість viewModel у XML прокинути саме helper. То давайте подивимося приклад, як це робиться. По-перше, нам потрібно створити новий helper. Давайте навіть скопіюємо нашу viewModel, а папку назвемо helper. Namespace нам також треба замінити на helper, implements на extends, а клас з Magento Framework View Element Block Argument Interface на Magento Framework App, helper, abstract, helper. І давайте тут стрінгу замінимо на testCustom-method from helper. І тепер той helper нам треба прокинути у наш XML. І тут назвемо його, наприклад, helper. Type у нас також буде helper.
І ось тепер замість значення тут є додатковий атрибут helper, який required. І сюди ми вже прикидуємо наш клас. Але єдина відмінність хелперів та ViewModel для сторфронту, те, що в ViewModel ми можемо прикинути цілий клас з багатьма методами. А ось helper ми можемо прикинути саме метод, який є у цьому поточному класі. Тобто, якщо ми в helper створили клас custom method, то тільки його ми можемо сюди передати. І тут, певно, краще name замінити на custom method. І якщо б таких методів було 2, то їх треба було б передавати окремими аргументами. Ось таким чином. То давайте перевіримо, чи працює воно взагалі. Навіть не helper, а custom метод. Оновлюємо сторінку. І дійсно бачимо, що все працює. Інший варіант, як ми можемо це отримати, це custom method. Get custom method. Оновлюємо сторінку, перевіряємо, також все працює. І третій варіант, як обійтися без XML, ми можемо застосувати ось такий запис. Навіть давайте створимо окрему зміну під helper. Це буде this helper. І сюди передаємо клас vendor, module, helper, custom, тільки тут з великою буквою. І дві двокрапки, клас. Ось ми отримали клас цього helper. Замість блок ми можемо вказати helper. І тепер застосувати наш custom метод. Оновлюємо сторінку, перевіряємо, що все працює. Але так як в нас тепер два методи, то ми можемо перевірити, що можемо застосувати два методи. Загалом ви такий запис навіть побачите частіше, якщо він все ще використовується у PHTML саме у вендорі. Але це свого роду хардкод, бо цей клас напряму вказаний в PHTML. І щоб його змінити, вам треба перенести цей темплейт до вашої теми та замінити helper у разі потреби. А якби то було в XML, то нам достатньо було б зареференсити блок, використати також вкладеність аргументу, використати той самий name для аргументу та замінити, наприклад, клас helper та його метод, який використовується, та повернути щось інше. Але знову ж таки, використання хелперу на сторфронті в цілому це bad practice. І якщо ваша команда, наприклад, використовує такий підхід, то вам варто знати, що краще перероблювати це на ViewModel та просити вашу тіму змінити функціонал саме для того, щоб перенести якийсь метод з хелперу до ViewModel. В минулому відео про XML я показував приклади вкладеності, наприклад, коли в нас є контейнер, в контейнері є блок, та, наприклад, ще якийсь контейнер, в якому також буде блок. То, як я казав, контейнери автоматично будуть рендерити всю інформацію, яку повертає CLD, якщо їм є що повертати. Якщо дочірній блок буде порожнім, то parent контейнер нічого не виведе. Так само, якщо цей контейнер нічого не виводить через дочірній блок, і, наприклад, цей блок також нічого не виведе, то загалом увесь цей контейнер нічого не відрендерить. Але якщо якась інформація повертається, хоча б як мінімум пробіл, то контейнер відрендериться. Звісно, на фронті ви це можете побачити тільки якщо задасте HTML tag та HTML клас. Але зворотня ситуація, коли в нас є тільки parent блок, в якому можуть бути як блоки, так і контейнери. І ось вони автоматично рендеритись не будуть. Давайте швидко це перевіримо. Наприклад, вставимо цей блок сюди, темплейт точніше, та скопіюємо його сюди. А тут задамо HTML tag, div та HTML клас. Parent container.
І те ж саме зробимо для child контейнеру. А в custom.html ми просто виведемо, наприклад, child block. Оновимо сторінку. І дійсно бачимо, що відрендерився child block. А третій в нас відрендерився, тому що в нас засечений цей темплейт тут. А ось тепер давайте візьмемо ось ці блоки і вставимо їх сюди. Тільки тут трохи змінимо структуру. Наприклад, для parent блоку ми вкажемо template parent, а для child child. Custom переіменуємо на parent. І тепер у нас тут буде parent блок, а в child, точніше, в child ми залишимо child блок, а в parent ми вкажемо parent блок. І тут custom замінимо на child. Оновимо сторінку. І бачимо, що в нас виводиться інформація тільки з parent блоку, тобто з parent.html. І тут, як бачимо, ми не викликаємо ніяких функцій. І відповідно ці child блоки та контейнери також не виводяться. І змусити їх вивестись ми можемо тільки за допомогою методу getChildHTML. Давайте пропишемо echo. Блок getChildHTML. Оновимо сторінку. І тепер бачимо, що два чайлди в нас виводяться. І давайте в інспекторі подивимося, як саме. То тут бачимо просто тег child block, а під ним вже div з класом child container та child block. Тобто за допомогою всього одного методу getChildHTML ми можемо отримати всі чайлди. Але як отримати HTML саме конкретного якогось блоку чи контейнеру? Ми пам'ятаємо, що звертатися до блоків ми можемо за допомогою неймів, то обов'язково вказувати нейми наших child елементів. То в нас тут буде, наприклад, custom child block, а до контейнеру ми це скопіюємо і назвемо custom child container. І тепер ми той name, наприклад, блоку, можемо додати як аргумент сюди до методу getChildHTML і оновлюємо сторінку. І бачимо, що дійсно наш блок виводиться, але без всяких обгорток. Так як у нашому child.html немає ніяких дівів. До речі, можемо його сюди додати, щоб простіше було шукати у нашій структурі. Так, і дійсно бачимо цей div з child блоком. Тепер ми можемо скопіювати, наприклад, контейнер та передати його сюди. Оновлюємо сторінку. І знову дивимося, в нас є контейнер, child контейнер, а як ми пам'ятаємо, контейнери автоматично рендерять усі дочірні елементи. То якщо ми викликали custom child контейнер, то він автоматично відрендерить всі чайлди, які знаходяться всередині нього. Але я вам ще розповідав про атрибути, і ви можете згадати про атрибут as, тобто alias, який я вам не пояснив у минулому відео. То як його застосовувати? Наприклад, якщо в нас є довга назва для блоку чи контейнеру, неважливо, це просто для елементу, і ми хочемо скоротити назву як аргумент для методу getChildHTML, по котрому ми будемо викликати цей блок чи контейнер. Тож давайте, наприклад, тут застосуємо as-блок, а тут as-контейнер. І тепер ми можемо alias замінити просто на блок. То давайте здублюємо і тут вкажемо контейнер. Оновлюємо сторінку. І бачимо, що все працює як і до того. Але є нюанс в тому, що коли ви вказуєте alias as, то ви вже не можете викликати елемент по його нейму. То давайте, наприклад, для блоку знову замінимо на його name замість аліасу. Але аліас ми не прибираємо у XML. Оновлюємо на сторфронті. І бачимо, що він вже не відрендерився. То якщо ми те саме зробимо для контейнеру, також на фронті ми нічого не побачимо. Тож запам'ятайте, якщо ви вказуєте для елементу його аліас за допомогою атрибуту as, ви вже не можете його викликати по нейму,
у методі getChildHTML. Ще вам буде завдання зірочкою подивитися, які ще методи на кшталт того є для блоку, то ви можете писати, наприклад, getChild, тут побачити HTML, блок, child HTML, child data та інше. То подивіться самі, що вони роблять, а результатом вашого інвестігейту ви можете поділитися у моїй телеграм-групі з іншими учасниками цього курсу. І останній момент, який я вам не розповів у минулому відео, це атрибут груп. Але він щільно пов'язаний саме з PHTML функціоналом, тому я подумав, що краще про нього розповісти саме у цьому відео. То зараз і буде трохи практичних моментів, на якому ми зможемо розібрати, як цей атрибут груп працює. Відкриємо Storefront на мобільці і звернемося до мобільного меню. Тут ми побачимо два таби: меню та аккаунт, контент в яких різний. І відповідно PHTML-темплейти, які використані для відображення певної інформації, також різні. Але що якщо ми хочемо додати якийсь новий кастомний таб? Як знайти ці темплейти, які відповідають за навігацію та менюшку аккаунту, я вже не буду розповідати, бо ви знайомі вже з хінтами, по яким ви зможете знайти темплейти. За допомогою шляхів на ці темплейти ви зможете орієнтуватися в XML структурі та знайти співпадіння з цими темплейтами, щоб розуміти, де саме в XML прописані інструкції під цей функціонал. Тож я вам одразу покажу, де то знаходиться, щоб не шукати. Нам потрібен вендор, тут Magento. І знову наш модуль теми. Розгортаємо View, Frontend, Layout і знову ж таки Default XML. І тепер ми тут можемо пошукати цей атрибут груп. І тут ми бачимо, що в нас є якийсь parent блок, називається він Sections.html. В ньому є якийсь аргумент GroupName, Navigation Sections. І цей GroupName використовується як значення для атрибуту груп вже у дочірніх блоках. І тут ми, наприклад, бачимо title menu та аккаунт, які ми побачили на Storefront. Також є Tab Settings, але, вочевидь, він зараз не виводиться, бо немає інформації для відображення, тобто результуючого HTML. Що ж, на прикладі існуючих блоків ми можемо створити щось кастомне. Тож давайте звернемось до існуючого блоку Navigation Sections. Тут нам потрібно використати референс блок. І давайте скопіюємо перший таб, який пов'язаний з меню. І тут можемо прибрати зайве, наприклад, клас, бо клас темплейт він і так є по дефолту. Name нам повинен кастомний, щоб ми не перезаписали існуючий блок. Давайте його тут називаємо custom блок. Навіть не так, custom nav tab, хай буде. Груп ми залишаємо той самий. І в даному випадку темплейт нам потрібен саме Magento 7 HTML контейнер. Бо якщо подивитися в цей файл, то він просто викликає метод getChildHTML, тобто рендерить усі дочірні блоки. В аргументи title ми передамо, наприклад, custom tab. А вже ось цей блок замість навігації ми можемо скопіювати той, який в нас існує, тобто custom.html. А це ми можемо прибрати поки що. І в нашому custom.html ми можемо написати щось на кшталт content of custom tab. Оновлюємо сторінку, відкриваємо навігацію і дійсно бачимо, що наш таб з'явився. Тобто в нас є меню, аккаунт та custom tab. І тут виводиться контент. Ось так швидко можна зробити, здавалось б, таку складну задачу. А що саме у розмітці писати сюди, то вже залежить від вашого проєкту та задачі. Але насправді то не єдине місце, де використовується цей функціонал. Тому давайте в XML ми поки що приберемо те, що ми зробили. Оновлюємо сторінку. Йдемо на сторінку спочатку категорії, а потім обираємо продукт. І тут огортаємо донизу
І ми бачимо певні таби для продукту, які мають якусь додаткову інформацію. Тобто Details, додаткова інфа по продукту, More Information показує, які матеріали використані для цього товару, та таб відгуків на цей продукт. І може бути така ситуація, що вам потрібно додати новий таб розмірної сітки. І давайте цю розмірну сітку ми накидаємо як CMS-блок для початку. Тут створили новий блок, задали title та ідентифікатор. По цьому ідентифікатору ми зможемо в XML звернутися до поточного блоку і швидко накидаємо якусь табличку. Тут, наприклад, колонка size, груди, дюйми та талія. Тут у нас буде XS та M, наприклад, 30-32, 28-30, а тут 34-36 та 30-32. Зберігаємо. Тепер в нас готовий CMS-блок, а нам залишилося тільки додати його як результат відображення для нового табу. То нам тепер потрібно піти до модуля каталог. View, Frontend, Layout. Тут нам потрібен handle Catalog Product View. І знову шукаємо атрибут Group. І тут ми бачимо Details, More Information. Дуже схоже на те, що ми маємо саме тут у табах. То давайте, наприклад, More Information скопіюємо, щоб на його основі зробити щось кастомне. То нам потрібно буде звернутися до цього блоку з name Product Info Details. Але перед тим нам потрібно застосувати потрібний хендл. Тож повертаємося у Default XML і перейменуємо його у Catalog Product View. Я скопіював, але нічого страшного, нам підійде і це. І тепер нам потрібно звернутися до блоку. Копіюємо name, Product Info Details. І копіюємо той блок з More Information. І ось тепер нам потрібно зробити певні зміни. То Magento Attributes ми замінимо на CMS блок. Name Product Attributes замінимо на щось типу Size Chart. Alias нам не потрібен, можемо його прибрати. Темплейт нам також не потрібен. А атрибут Group, Detailed Info ми обов'язково залишаємо. Тепер title нам потрібно замінити на Size Chart. Sort Order ми, так як нам треба четвертий таб і вони всі кратні 10, то застосуємо 40. І ще нам треба передати ідентифікатор нашого CMS блоку за допомогою name blockId. Тут string. І можемо скопіювати з адмінки той ідентифікатор, який ми застосували. PDP Size Chart. Давайте перевіримо, що ми отримали на StoreFront. Вертаємо донизу. Бачимо, що з'явився наш новий таб Size Chart. Відкриваємо його. І дійсно бачимо, що наш контент CMS блоку виводиться. Знову ж таки, дуже швидко і просто ми зробили складну задачу. Щоб зрозуміти, як саме ця магія працює, ми можемо повернутися до нашого хендлу та відкрити, наприклад, parent блок, тобто template details PHTML, чи можете відкрити у модулі теми Navigation Sections, той темплейт, який застосований для табів мобільного меню, але різниці особливої там не буде. То давайте відкриємо цей і побачимо, що тут взагалі робиться. То, по-перше, ми бачимо, що у блоку застосований метод getGroupSortedChildNames, і сюди першим аргументом передається той group-name, який повинен бути застосований для поточних чайлдів. Тобто в кожного з них
ми можемо знайти цей group detailed info. А в callback getChild.html ми отримуємо той HTML, який присутній у кожному child. Далі нам потрібно записати наш layout за допомогою блок getLayout. І саму групу вже через forEach, як кожний окремий child, прогнати через цикл та перевірити певні моменти. За допомогою layout render element по нейму ми можемо отримати HTML дочірнього елементу. І тут ми бачимо перевірку, якщо child нічого не повертає, тобто чи виключений CMS-блок, наприклад, який задіяний для поточного табу, чи просто в PHTML порожній темплейт, то ми в цьому циклі пропускаємо виконання коду та рухаємось далі до інших childів. Якщо ж HTML присутній, то ми рухаємося далі, записуємо до зміни alias поточний alias, щоб була змога застосовувати віджит табів, то тут ми бачимо лінка йде до айдішнику, тобто до аліаса, і сам div має цей айдішник, також аліас, тобто те, що вказано тут. Наприклад, as-description, as-additional буде використаний як айдішник div елементу. А за допомогою зміни getChildData ми можемо отримати той аргумент, title, який ми застосовуємо для кожного чайлду. Так, ось він. Тут details, а тут more information. І записуємо його до самого табу. Як застосувати саму розмітку та викликати віджит табів, ви можете подивитися у прикладі, якщо загуглити Magento 2, jQuery, widgets, widget tabs. І тут в DevDoc знову мовуємося на Adobe Commerce документацію. Тут спочатку йде JS приклади, але якщо погортати нижче, ми можемо знайти код семпл саме для HTML розмітки. То тут є декілька табів, тобто їх тут 3. І на скріні бачимо, що приблизно така ж структура, що ми можемо отримати таку ж структуру, як ми бачили на PDP. Але так як в нас там був forEach, який перебирає дочірні елементи, то нам потрібен тільки один такий блок, тобто один title і один контент. І вже за допомогою forEach в циклі ми перебираємо всі дочірні елементи, підставляємо динамічно які значення типу title, сам контент, який буде рендеритися, та оцей ID-шник, тобто тут, наприклад, ID tab cars, а там, де title, у посилання href ми використовуємо як якірне посилання. Воно може виглядати трохи складно, але насправді, якщо розібратися, тут нічого складного. Треба більше просто подивитися в код, спробувати повторити цю структуру, та тоді стане все зрозуміло. Що ж, в принципі, на цьому ми можемо прощатися, а далі буде нарешті те, що ви так довго чекали. Залишилося зовсім трохи, цікаве тільки розпочинається. Па-па!